це. Тільки це не капустка як, а... Всім привіт, ребята, ви на каналі Дивне Шоу. От ми вже зробили костер. Ой, Ще не зробили. ні, не зробили. Бодя вже уїхав. Дівчатки, де шукайте палки маленькі? Коротше, дивіться, який з Олькою цей зробила антистрес. Ну, Оля, в принципі, сама робила, я їй трошки допомагала. Ну, крем додавала, скільки треба. От. Він дуже класний. Бачиш? А ми сьогодні ще зробимо з вечором з Настю. Потім. Зі мною. Ну, вечором. Да. Я, коротше, 2 шарика. О, може, ви теж знімати, як будемо робити. Я 2 шарика, а Настя з Веронікою по одному. Бо я хотіла 2. У мене цей. Ні, я теж 2 купила шарика. Да. Палки шукайте. Пошли. А давай візьмемо камеру. Ні, хай я її запоставлю. Вот, беріть якісь там от сухі, це трава суха, беріть. Газеткою буде все палити. Тут Це ж палка обична, беріть, вот. Сухі штуки, вот, ну, вот. Сукновай. А вон там штучки. Ну, йдіть, беріть. Оль, пошли. Не дрова, а про... Це можна в руки поставити. Та ні, не. Рухайся. Оля, А я поки подожду. Я зараз покатав. Коротше, щоб ви довго тут не сиділи, зараз я подожду, коли вона вже робити. Та все воно. От, ну я вже принесла. Трохи. яку? А, щоб натикнути. Оля, ти знайшла свою палку? Ні. Я теж. Так, коротше, ребят, ми зараз на паузу ставимо, тому що... Розпалюємо? От ти точно не на паузу. Стоп! А костер, да, подавайте. Все, О, я свою палку знайшла. ну хорошо. Так. Оль, ти йди свою палку знайди. А ми можемо і пополам таку. Давай. Ну тут дуже погано. Давай, пополам. Ні, погано. Я теж собі знайшла. Тільки треба якось... Настя, як мені треба якось водою таку трошки обмочити? Ну що? Ну, вона ж грязна. Буде ти зграв? Настя, а ви собі маму попросиш, щоб вона тобі помила. А сама попросить маму, щоб вона її помила. Не буду. Блін, опять ти штуки зламала. Та ладно, в принципі, нічого страшного. Воно ж це, будеш на костюрі, то воно всі мікроби, надіюсь, спалить. Надіюсь. Все. О, ребят, ну если же вы думаете, что мы бы просто палку косу, то нет. Нет. Мы смыслили, все хорошо. Ой-ой, де твоя палка? Ні, це не. Ой, Это я тільки кинула. це наша став межами костра. Б. Коротше, я вже хочу насолити цю штуку. Все, пойди мені. Маршмеллоу одну. Так, давайте відносимо мені палку теж якусь. Настя, возьми собі на Ти ж сказав, ні, я ж костер чи допалю. Ладно. Давай, якусь хорошу точно. Вот это. Да, Настя, так. Та, коротше, я вже жарю. Оля, тут постоянно, хай нагріється просто. Ого, в мене вже трошки піджарилось. Дивіться. Вот. Оля, я взяла антистрес. Оп. Подняти трошки. Хай жаримо його. Ага. Давай. Куда як його піддержувати? Тримай. Давайте після траву підкидаємо, зараз все згорить. Це мої маршмеллоуи! Ой, це телефон. Та нічого ж не буде. Диви, метр дистанція, чи 2 навіть. 2 метри. Ой, вибач. Давайте вже населяти і вже. Та Оля, що ж ні, дивися. Давайте приносити якісь палки вже. Щоб Дай мені цю палку велику. вам не треба цю палку, вже не треба цю траву. Палки не потрібно двох. А зачем палка? Ну, щоб не згорялося. Оля, пошли. Рухайся Вот быстрее. палка. Вон дрова. Та не пиши, ти викинь його. Ну ж підійдь, зараз костер потушиться. Підніми! Оля! Наші такі. Та Настя, ти ж сказала. Та що ти робиш зараз? Ну-ка, дрова. Ти вб'ю. Ну, Настя ж сама сказала. Маленькі палочки, Вероніка. Так я що, ти сказала без палки. От я її сосу, де я макуча. Давай руки. Давай може позриваю кусок протух. Ти теж Блін. тут палку кинула. Блін. Треба ж заново. Траву не приносила. Бери палку, бо ту траву приносила. Короче, я буду на...
поняла. Щоб ця пачка не розпакована. Я, короче, зараз пригну через костер. Приносите тряпку. Короче, ребят, зараз метельня. Хорошо. Я прыгаю через костер. Я прыгнула через костер. Прогресс. Я через костер прыгну. Приносите, Брик, быстрее траву принось. Оль, пиши, поможи мені. Короче, ребят, типа я поставила на паузу. Куда я попросила? Ти на паузу лежав? Угу. Щоб нашу багато пам'яті не займали. Давай. Ой, я зараз під цей. Підпалю. Дай я підпалю. Ти неправильно. Короче, ребят, мы зараз распалим костер. Вот. Оля, хочеш прикол? Давай. Я хочу запалити, а вона слаба. Оля. Взагалі нормально, чого костер не робить? Такий собі. Диви, Прикол. я Так. Ну нічого не робила. Розкриваємо сюрприз бокс. Тут буде фіолетова квітка. Вот. Фіолетова. Вот. Я буду сама все робити. Капець. Прошу. Костер нормально робити. Палки треба, палки. Наша трава мені земля. А вот тільки палки. Палки таскайте вже. Палки поки що носіть. Настя, диви, скільки я несу. Молодець, тільки не урони. Кидай. Знімаєш? Да. Хорошо. А, Настя, ти вже болить. Молодець, девочка. Я, короче, гіпс крей дошла. Боже, кидай той гіп з нашого. Ребят, дивіться, хто не поставив лайк, той какашка. Хто поставив лайк, той тидич. А хто не поставив, то... Скільки у нас там минут що стало? Чекай. Не знаю. Ми знімаємо 8 і 21 минута ще. Коротше, ще багато времени. Потім, коли будемо жарити, то приблизимо, перевернемо камеру. Тут. Мишка, сосиска. А, гей, нічка. Гей. А, чекай, ще 5, 6, 7, 8. Гей. This is one way. This is one way. This is one way. Зразу ти костер запалився. Він один раз запалювався, ну, потім тушився зразу. Бо я опять потушився. Та йо-моє. Скажи, давайте быстрее жарити вже ці, смисл? Та Оля, що смисл? Що на секунду таку пожар не стане пожарити, треба, щоб не розпалився і довго жарити. Може трава волога? Ні. Ой. Траву накидуйте. Оля, бігом! Траву не накидуй. Палка. Рухайтесь, девочки. Молодец, накидай. Молодец. Ну що, не потушився? Попалася? Ой, Настя, розпалюється? Давайте зайти. Вроде бы да. Короче, я зараз поставлю на паузу. И чи вам интересно? Интересно. Я надеюсь, що інтересно. Не став на паузу. А я не ставлю.
Тут трохи підпалиться. О, хорошо. Давайте зараз треба принести. Дай приносить, поки ми Оля, подивіться, так, де мої палки? Вон! Я буду палка нести буду. Ви з'їли, я буду палку. Ой, який костер! Принось, Вероніка! Більше ти тут стоїш. Дівочка тушиться! Костер тушиться. Блін. Бумага ж є чи ні? Нет. Приносьте быстро щось, Оля, то що не населяє? Я не думала, що це так сложно, чесно. Я вже заселила. Оля, ти що жарти не будеш? Це ж між костюром немає. Підкидайте тепер дрова. Ці великі. Да. Вийшли маленькі, типу, ну. Я поняла. Ось і беріть. Ой, ай. Кидай його, хай тушиться. Ну, типа. Куди ти його ставиш? Ще сюди приноси быстро. Я не можу його приносити. У нас не включили. Короче, ребят, если вы, чтобы вы не думали, это вся территория наша. Да, ребят. Коротше, я на гамаках покатаюсь. Сьогодні я програмка і забула. Мені жарко дуже взагалі. Трав Настя гамак розгрив. Да? Трошки. Да. Іван, А, дивись. там вже було. Може можна знати. А ти що думала, прямо розгрив? Боже, мене ж очі вже печать. Настя, вона якась палка, ні, ти наоборот, диви, ти Ні. пошила. Да. Да? Да. Давай шарик з палкою. Ні. Настя! Поставила свічку, там було мокро. Так, ось так, у нас ще посідав. Страшно не буде горіти. Вона такого костюру ще не хватає, щоб пожарити. Короче, ребята, мы наступные выходные едем до Да. бабушки. Да, мы все-таки едем в село. Ну, у нас тут выходные вже цей Пасха. О, давайте ми знімати, як ми будемо, типу, Пасху робити. Купався. Ну, робити Пасху. А, пекти паску? Ну, да, пекти. Це ж, конечно. Да. Ребят, ви спитаєте, чого я в цей, не питали. Без рукавці? Ну, якщо спитаєте, що я без рукавці, трохи я маму умовила, тому що мені жарко, бо в мене кофта почти замокла. У мене теж, в мене така тепла кофта. А знаєте, яка це кофта? Це Настіна кофта. А я в Настіну кофту влізла. Вот. А це Настіна стара кофта теж, я в Настіну кофту. Я помовчалася. Ребят, я тоже. Фу! Я тоже в Настине кофте стали. Короче, ребят, с нами тут Аня, Анютка, Аня, Аня. Помните песню? Аня, Анют. Мы в Настине старых кофтах. А я в Насті, яка зараз не ходить, а я зараз не ходжу. А Я Настя теж. вже ні.
Все, Настя. Да, вона в цій. Це ж в неї, коли вона дуже це їй було десь 9 років. Настя ходить в цій кофті, ну я в ній зараз ходжу. А Настя мені віддала, яку вона вже не ходить. Тобто я забрала. А оцю кофту Настіна. Ну, дуже я ж кажу. Ну, а футболка ні. Ну, футболка, да. Не Настіна, вже моя. Какашка, що ти кажеш? Віддай. Ні, я хочу. Короче, Що там костюр? короче, розкажу, як робити оцю штуку. Та ми потім віддільне відео знімемо. Принесіть, пожалуйста. Я, короче, розкажу. Оля, потім! Ні, я хочу розказати. Оля, ну давай деркуй, потухне. Оля, то ж ти хочеш? Що жалко, що тухне? Ти розмахуй. А де моя палка? Окей, цю візьму. А, Верліка мою забрала. Промойте быстріше. Ти я замучилася. Беріть рукою. Типа на палку, потім рукою прижимайте. Як да, молодець, молодець, Олюха. Молодець, Олю. Тебе не чути. Та Оля з Веронікою костер тухне. На руку насаджай. І рукою притискай. Та що ти робиш? Не розумієш слів українських. Дай. Короче, Настя не хоче за костром приглядувати, то я буду. Ні, Настя хоче, звісно. Блін, затушиться. Оля, не треба так робити, не роби. Треба опять його розпалювати. Ні, зараз будемо дути. Та що дути, якщо не дути? Нам треба перший костер розпалити, ребят. Дай, кш-кш. Давай спічку дай. Нема спички. Короче, розказую, як ми його робимо. Я в сторонці буду, щоб ви бачили, що там робиться. Як його робити? Він дуже прикольний. Береш шарик, любий шарик. Далі берете рис, насипайте рис і крем. Крема засиляйте по вкусу. І потім закриваєте шарик. Якщо хочете, відрізаєте в цю штуку, яка лишня. І зм'якайте. Головне, щоб там повітря не було. Хоча б чуть-чуть. Ребят, чесно, ми думали, що це не так сложно. Дай пожняти. Це трошки сложно, але... Ні, я думала, я кажу про костер, а не про антистрес. Антистрес ще раз два і зробиш. Коротше, я відкриваю кіндер-сюрприз від квітки. А, помните, як ми відкривали. Від рози. Так, коротше, вот я відкриваю. Що, Раф? Тут у нас, коротше, фіолетова. Ти фіолетова. Коротше, і у нас квітки фіолетові. Так, далі. Девочка, наносьте. Відкриваємо. Та Вероніка. Оля, а де сестра? Давай, вон. А де палка? Це моя палка чи це Оля? Да. Оля, давай. Девочки. А де моя? А вон моя. Та тушиться. Треба вб'ю. Треба дрова якусь запалити. О, молодець. А ти? Я поїхав, там бензин використовував, щоб це от розпалити. Точно. Зараз бензин. Пішов. Пішов. Дітку! Дітя! Оля! Наносьте маленьких палочок, наносьте маленьких. Оля. Палочки, зараз потухнуть. Оля, ти ж пошли палку наносить. Оля, ти бачиш, що я не хочеш?
нагляд. Що? Не треба більше нагляд. Ні, для рожага ту штука називається. Треба на його налити все-таки, бо... Поситати, пожалуйста, крикни. А ви піди. Піди. Ні, давай. За одну водичку набери, буде так безполезно. Давай я здохну, і я буду не поїм. Ще минута, все, вже зараз час закінчується вже. Ну, коротше, ребята, я з вами прощатися, бо вже все. Пока. Всім пока, буде друга часть.